Хмелевая Алиса, Бердянск. Чула я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В цій країні росте чарівний гай. В гаю той може кожен війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар. Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе нову човні, небо несе, наче у вісні. Я-я-я-я-я-я-я. Там є своє рідні годи, що сягають самих глибин. Там тварини небесної журби. Питаю себе, де на мапі країна ця, та й негайно рушаю у дальню даль. Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе. Новому човні небо несе, наче у вісні. Хай несе мене ріка в фантастичному човні. Алисочка, не уходи. Завораживающее получилось у тебя выступление. Смотри, поклонники несут тебе цветы. Спасибо огромное. Я вот наблюдала за тобой, и мне показалось, что ты, наверное, еще свою жизнь решила из хореографии, да, связать? Занимаешься танцами? Да, я занимаюсь танцами. Здесь у нас в Бердянске, да? Да. А что тебе больше нравится, петь или танцевать? Мне нравится и петь, и танцевать. Ну, мне кажется, что ты такая веселая, жизнерадостная девчонка. И талантливый человек, талантлив во всем. Ваши аплодисменты. Хмелевая Алиса, спасибо тебе.